Минає 5 років, успішно минуло 5 років вашого єпископського служіння. Як ви бачите той час, оглядаючись назад? Напевно, цих 5 років, які минули від єпископського служіння, ну це зовсім якби інша сторінка життя, і по-іншому треба дивитися, тому що єпископське служіння, воно по-іншому виглядає як звичайне таке служіння монаха чи священника в парафії, коли маєш якусь конкретну працю і з конкретними людьми. Чи то, що як був настоятелем в ордені, то це трошечки обмежувалось до конкретних монастирів. То трошечки якби ширше поле. І цих 5 років, ну, принаймні перші роки, то я вчився взагалі, що це значить бути єпископом, як правильно це єпископство повинно виглядати. І тут, напевно, дуже багато мені в цьому допоміг святої пам'яті кардинал Марій Неворський, який при кожній моїй зустрічі з ним повторив мені, що маєш бути батьком, отцем для людей, для парафіян, для священників. І це бачу як виклик дуже такий великий і постійне таке завдання, яке треба, до якого треба доростати, дозрівати. І я би, наприклад, оцінив цих 5 років не стільки як з перспективи якихось там вдач чи невдач, тільки викликів. Тобто кожна ситуація, яка була протягом тих 5 років, була для мене викликом. Спочатку цих перших 2 роки, напевно, було для мене пізнання військової архідіецезії, взагалі цілої структури нашої церкви римокатолицької в Україні. Ну і це зовсім новий світ, зовсім з іншого, з тої сторони це пізнання відбувалося. Потім прийшов цей для нас всіх несподіваний час пандемії, який теж дуже багато чого змінив. Особливо перші місяці були важкі, які мені було важко прийняти і зрозуміти, чому ми закриваємо храми, чому власне в такий спосіб ми легко піддаємося під ці різні обмеження, які були зовсім нелогічні і не до сьогоднішнього дня для мене незрозумілі. І тому і мої були такі обурення чи різні коментарі, і також якийсь спосіб захищати себе і вірних перед тими несправедливими обмеженнями. Ну і тепер маємо війну Росії проти нашого народу, проти України. І взагалі ціла ця боротьба духовна – це ще один, ще важчий такий досвід, який триває, який приносить багато і страждання, і багато питань, на які важко знайти відповіді чи пояснення. І це все, якраз зараз відбувається в цей час тих 5 років єпископства, і скажу чесно, що це не є так просто, бо на всі ці питання, передусім питають єпископа, як реагувати, як правильно себе повести, що робити, де в цьому всьому є церква, і я на всі питання не маю відповіді. Не знаю, якось так розізнав на молитві, що моєю відповіддю буде моє служіння, моє свідоцтво. Тобто я не можу змінити, зупинити війни, не можу зупинити там якісь там агресії чи несправедливість, яка відбувається зараз особливо на території України, але можу допомагати, можу діяти, можу бути задіяний не тільки в такому вимірі якомусь організаційному, але теж фізичному, тобто можу працювати так, як всі працюють, і бути корисним настільки, наскільки це можливе. Тому і дивлячись так з перспективи тих 5 років, можу сказати, що не дарма єпископи носять ці червоні сутани, червоний одяг, червоний фіолетовий, який нагадує про мученство. І трошечки я це так відчуваю, що дійсно це є постійне вмирання для себе, постійне забування про себе для мене. Єпископство не є просте, тому що мені набагато легше служилось в ордені і набагато я себе там відчував на своєму місці. Зараз дуже багато речей є таких, які мені важко прийняти, чи з якими важко мені може якось змиритися, але
для добра церкви, для добра тих, яким ми служимо. Ми це все, я це все приймаю і стараюсь якось так пережити. І в цьому всьому теж стараюсь побачити Бога. Тобто вам зараз складніше, ніж було тоді, коли ви, наприклад, прийшли в Кременчук, де не було нічого, крім пальцем показаного місця, отут будуйся? Складніше зараз, тому що зараз є якби пряма відповідальність не лежить на мені тільки на ординарії і архідіецезії, і архієпископу Мічеславу Мокшицькому, але все ж таки єпископ-помічник є, якби там не було залучений в життя архідіецезії, якимсь чином теж ця відповідальність лягає на помічників одного чи другого. І в практиці це виглядає так, що в певному сенсі складніше, тому що зовсім інші горизонти, зовсім по-іншому це все сприймається, зовсім по-іншому сьогодні виглядає теж стосунок церква-держава. В цей час, коли я починав, то з однієї сторони я мав дуже конкретну якусь таку, може, ситуацію в конкретному місці, в Кременчуці, і може не було якесь на початку велике сприяння там місцевої влади, але потім була дуже велика прихильність, дуже велика якась навіть симпатія з огляду на те, що ми робили, як ми служили для хорих на туберкульоз чи для бездомних. Натомість зараз все міняється. Зараз, з однієї сторони, є навіть в контексті війни якась така співпраця держави і церкви, а з другої сторони відчуваєш, що в багатьох справах ти залишаєшся сам. І є очікування, але немає підтримки, немає якогось такого навіть найпростішого розуміння. І це набагато складніше. Це насправді набагато складніше, тому що є більша відповідальність. Мені особисто легше є, не знаю, перевантажити якийсь фізичному зрозумінні вантаж гуманітарний, ніж часом перекладати якісь документи, які, за якими стоять люди, які очікують на конкретні рішення і які теж очікують теж конкретної допомоги. Але є щось в тому служінні єпископському, що вас справді тішить, що приносить вам радість, що ви можете це робити, а не могли б, якби єпископом не були? Напевно, кожна меса, чи кожна візитація, чи особливо, коли звершується таїнство миропомазання, сам момент миропомазання, коли дивиться на обличчя молодих людей, які приймають дар Святого Духа в таїнстві миропомазання, то відчувається цю силу, чи свячення, чи будь-які таїнства, коли відчуває себе знаряддям. Тобто, що ти, з однієї сторони, негідний і слабий, а з другої сторони відчуваєш, що дійсно Дух Святий через тебе проходить і сходить на цю людину, яка в даному випадку приймає це таїнство. І це тоді дає радість, таку радість з того, що Бог через тебе передає це нове Боже життя. І тоді дійсно, я тому і люблю, наприклад, коли маю відвідини парафії, чи маю якісь різні служіння єпископські, чи на території нашої архідіцезії, чи в інших місцях, тому що це завжди, перш за все, додає власне такої радості, що можеш бути тим знарядням в руках Божих. Ми тепер не часто, напевно, бачимо єпископів в конфесіоналах. Ви сповідаєте людей? Сповідаю. І дуже часто, може, не в конфесіоналі, хоча теж часом буває так, що якщо їдемо на візитації, то дуже часто я теж йду до конфесіоналу і сповідаю, чи в парафіях і це. Але може тут не робиться цього, щоб не було якоїсь такої сенсації, бо це зараз буде сенсація. Але в таких місцях, де ніхто не бігає з фотоапаратом чи там з телефону, хоча теж бувають такі, що навіть там десь бачить єпископа, почне бігати. І це мене особисто дуже дратує. Бо це значить, що я не маю права надпіти до конфесіоналу і нормально служити як священник, сповідаючи, бо хтось вже з цього собі робить якусь там фотографію. Я завжди прошу, щоб таких фотографій потім не публікувати, тому що людина, яка сповідається, вона має право на якусь дискрецію, щоб це не було розголошене. Але сповідаю, тобто я взагалі для мене таїнство сповіді було завжди таким
ну, приємне схоління. Як працював в різних парафіях, чи особливо тут в парафії Святого Антонія у Львові, де дуже багато сповіді було, то я любив сповідати, це мені завжди приносило таку радість, що можу служити. І навіть як були якісь нерічні нічні чування, то я власне любив такий нічний час, коли там молодь молилася, була адорація посвятарів, просто сидіти разом молитися за одне теж і бути в таїнстві для тих сповідей, для тих, які, ну, це таїнство якраз потребували пережити. Як ви бачите наступні роки свого служіння? Чи ви маєте якийсь план, який ви хотіли реалізувати? Щось намічене, якась програма дій? Тобто планів я завжди маю багато, але я вже навчився за 5 років не планувати, тому що з тих моїх планів нічого не виходить. І завжди, ну, приходиться мені все міняти. Навіть простий звичайний графік служінь моїх, які часом є сплановані, а потім в один момент все треба переставляти чи змінювати. І тому я стараюся якось там не планувати, тому що знаю, що тоді може бути якесь таке чи розчарування, чи навіть обурення, що я собі планував. Стараюся якось так більше розпізнавати волю Божу і робити те, що зараз. Тобто я зараз можу робити. Ясно, що є якісь плани, очікування, є в мені якісь там бажання більше. Чи щоб церква навіть за цей час війни оживилася, ну, не, щоб вона не була пасивна, чи щоб до цієї війни не звикли, бо зараз таке вже складається враження, що війна війною, а ми всі собі живемо так, якби нічого не відбувалося. Це дуже боляче, коли на це дивишся. І, ну, планую завжди, йду з тими моїми планами до архієпископа В'ячеслава, він завжди посміхається, як чує ці мої плани чи пропозиції, які я пропоную. По-різному вони потім одні якось там реалізуються, інші відкладаються на пізніші, на якісь перспективи. Але постійно в мене якісь там нові ідеї зроджуються і якось так. В цьому теж бачу, що це, ну, якби не було тих планів чи таких якихось очікувань, чи підношення тих поперечок, то це було б таке моє якесь таке зупинення в розвитку. Я завжди собі ставлю якусь мету, щоб до неї дотягатися. Ну, а як буде, важко спрогнозувати, тому що ми не знаємо, що буде сьогодні чи завтра. Ну, але все в руках Божих. Тобто єпископ Кава – це людина, яка вміє визнавати свої поразки, вміє робити висновки, не наступати на ті самі граблі. Чи все ж таки часами людська доброта і потреби інших людей переважають над здоровим глуздом? Тобто поразки я завжди визнаю і признаюсь до них. Навіть до тих, яких ще я не зробив, але на яких можу десь там бути, тому що, ну, я свідомий того, що я тільки людиною і можу помилятися чи робити помилки. Ну і напевно не раз стаю на ті самі граблі, чи десь там якісь такі скоча. Зараз, ну, кожне рішення, яке приймаю, стараюсь робити це не на емоціях чи якомусь такому ентузіазмі, тільки дійсно з таким здоровим глуздом. Але я свідомий того, що можна завжди зробити якісь помилки. Стараюсь теж радитись з людьми, які, ну, може, більш компетентні, ніж я, щоб теж мати якусь теж таку оцінку об'єктивну ситуації, які відбуваються, які часом бувають, що, ну, невідомо, як на них правильно зареагувати. Але однак, ну, завжди власне, ну, маю свідомість того, що кожне рішення, кожне слово, чи публіковане, чи десь сказане проповіді, воно може бути не так зрозуміло. Я свідомий того, що хтось може це зовсім по-іншому зрозуміти і потім зовсім по-іншому це зінтерпретувати. І воно може принести ще не тільки так, як є в мені бажання, якісь добрі плоди, а може теж принести комусь якусь шкоду. Ну, ні. Але стараюсь, власне, завжди молитися перед тим, щоб, ну, промовляв Бог, а я тільки, щоб був його знаряддя.
Коли ви втомлюєтеся і ви відчуваєте, що ви так випалюєтеся тим, що робите, особливо за останні 3 місяці, ми всі живемо в такому дуже пришвидшеному ритмі, який для вас найкращий спосіб перезавантажитися, відпочити трошечки, зрегенерувати свої психоемоційні ресурси? Тобто найкращий спосіб – це для мене тиша. Я дуже люблю тишу. В такому плані, що, ну, щоб не було жодних зайвих звуків. І ця тиша дає мені дійсно такий простір для молитви. І, як треба відпочити, чи так трошечки цей, то я роблю, люблю то, що якісь прогулянки, це завжди прогулянки з молитвою, тобто молитва розарієм. Це теж мені дуже допомагає, якби перезавантажити сили мислення, і тоді теж можу багато справ, які десь там переживаю, пережити на молитві з Богом. І Марія завжди тоді якось дає таку дуже розраду в цих справах. Але переважно тиша. Тобто я, ну, маю такі простір, коли я, наприклад, вже хочу побути просто в тиші, щоб на самоті, і тоді відчуваю, що це для мене важливе. Наприклад, коли теж подорожую, я не знаю, це вже багато років, взагалі не слухаю нічого. Тобто я, мені будь-які звуки, чи якісь там ці мені якісь радіо, чи що воно мені мішає, тоді можу бути в тиші, і це завжди мені допомагає в якійсь такій концентрації, а теж і в молитві. Ну і це, ну, зараз єдиний спосіб, тому що якийсь, про якийсь там відпочинок навіть і думки немає, але щоб мати силу до дальшого служіння, ну то таким чином можна собі, власне, дозволити, тобто молитися і перебувати в тиші. Всі кажуть, от як закінчиться війна, то і там будують собі якісь плани, фантазують, що вони зроблять, коли закінчиться війна. Що ви зробите, коли закінчиться війна? Що би ви хотіли зробити? Я, власне, цього моменту дуже боюся, скажу чесно. Коли закінчиться війна, надіюсь, що це наступить якнайшвидше і що ця війна буде дійсно перемогою Бога над дияволом. І про це кожного дня молюся багато разів. Але боюся, що як закінчиться війна, що все повернеться до того, як було перед війною. Або навіть стане гірше. І дивлячись на те, що відбувається зараз в світі, в мене з'являється такий трошечки страх і питання, що я можу зробити, щоб це змінити. Що люди починають, власне, такі різні плани, як закінчиться війна, то там цей, але ніхто не думає про переміну життя, тобто про навернення. І зараз видно, що немає якогось великого ентузіазму щодо навернення. Наші храми не є зовсім переповнені. Я не кажу, що вони опустіли, але не є переповнені. Тобто війна нас до християнства не спонукає. Тільки ми живемо якби такою постійною тривогою і питаємо Бога, чому Бог допустив. Але самі нічого не робимо, щоб, ну, ми стали теж наряддям такого Божого проведення, щоб ця війна закінчилася. І тому я, з однієї сторони, молюся, щоб війна закінчилася, як найшвидше люди перестали страждати, особливо найбільш беззахисні, але щоб наступила переміна, навернення України, навернення Європи, яка є, ну, дуже віддавана від Бога і дуже така проникнута язичеством, поганством. І я, власне, про це найбільше молюся теж про навернення Росії, щоб це була остання війна, яку Росія ініціює і в якій проливає кров невинних людей і за ніщо. Це треба дуже виразно сказати, бо я не бачу сенсу цієї війни, яка зараз триває на Україні, яку Росія ініціювала. Тому і це, власне, питання, як закінчиться, що буде. Я, ну, мрію, молюся і цілим серцем цього бажаю, щоб це змінило. Ця війна змінила обличчя землі, цієї землі, так як мовився святий Іван Павло ІІ, Псалом 104.